В ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим» в студії Георгій Спасококольський. Зі мною в студії Наталя Москаленко. Вітаю. Інтерв'ю з постійним представником президента України в Криму Антоном Криневичем вийшло на сторінках агентства новин «Укрінформ» 5 лютого. В ньому говорилося про бачення процесу деокупації Криму і роботу представництва. Деякі тези з цього інтерв'ю викликали резонанс у соцмережах. Про роботу постійного представництва президента України в Автономній Республіці Крим, діалог стосовно відновлення права корінного народу на самовизначення та питання подачі води в окупований Крим. Про це будемо говорити з нашою гостею сьогодні в студії, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Вітаю вас. Доброго вечора. Почнемо з цікавого. Ви нещодавно повернулися з США, ви там були з Олегом Сенцовим, зустрічалися з сенаторами. Не хочеться зараз знов порушувати тему, що говорив Майк Помпео, що не говорив і так далі. Але загалом, яке враження для американських конгресменів, сенаторів, питання Криму, воно випало вже з контексту взагалі чи ні? По-перше, ми з паном Помпео не зустрічалися у Вашингтоні. Його поїздка була одразу після нашого візиту до Вашингтону. В Україні вже він здійснював офіційний візит. Що стосується позиції пана Помпео, мені видається, що варто подивитися декларацію Помпео, Кримську декларацію від липня 2018 року, і все стане зрозуміло насправді. Окрім того, варто подивитися на ту підтримку, яку надають Сполучені Штати Америки українській державі, як у військовій сфері, так і у сфері підтримки проєктів різних, які пов'язані з реформами або підтримкою людей на окупованих територіях. Це п'ята підтримка у світі насправді. З усіх країн світі ми п'ята країна, яка отримує найбільшу допомогу від цього донора. І, відповідно, підтримка Сполучених Штатів української держави і питання Криму стає одразу зрозумілим. Коли ми були в Вашингтоні, ми дійсно зустрічалися з і конгресменами, і сенатами. Ми виступали у Сенаті у Гельсінській комісії, і питання стояло на найвищому рівні. Це зустрічі з Державним департаментом США, це зустрічі з USAID, тобто тою структурою, яка надає, власне, підтримку Україні в її реформах і так далі. Тому мені видається, що стосується Сполучених Штатів Америки, то в них позиція одна – це невизнання спроби незаконної анексії Криму, невизнання окупації півострову і продовження, звичайно, що так само санкційного режиму в ті самі дні щодо ще 7 громадян, насправді, скоріш за все, України або і в тому числі Російської Федерації, були здійснені санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Це 7 осіб, які брали участь або в організації виборів так званих у місті Севастополі, в тому числі щодо тих посадових осіб, які є засновниками, наприклад, або керуючими партнерами російської залізничної компанії, РЖД, які здійснюють пасажироперевезення на і з окупованого півострову, але незаконно, по Керченському мосту. Тому тут позиція дуже зрозуміла і очевидна. Цікаво, до речі, Україна стосовно РЖД запровадила в цьому контексті якісь санкції? Насправді, що стосується РЖД, то одразу була заява в той самий день з боку Міністерства закордонних справ. Що стосується санкційної політики, це трошечки складніший і об'ємніший процес. Наскільки нам відомо, то над цим треком працюють компетентні органи. Якщо порівняти позицію деяких європейських країн стосовно підтримки України і позицію США, то, звичайно, однозначно, що позиція США більш послідовна і переконлива. Головне, насправді, послідовність української політики стосовно деокупації Криму і ви ще я на початку згадав про інтерв'ю агенції «Укрінформ» Антона Криневича. Там є така цитата з приводу реалізації права на самовизначення кримськотатарського народу. Цитую: «Це питання потребує публічного дискусу і спілкування з кримчанами про це.
Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас. В жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумують і напишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатися в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включити в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. Пізніше в коментарі до допису кримчанина Ісмаїла Рамазанова пан Криневич уточнив, що мова йде лише про українських кримчан в окупованому Криму. Знову цитата. Я мав на увазі спілкування з кримчанами, які знаходяться на підконтрольній Україні території, а також і в Криму, але які є проукраїнськи налаштованими. Якщо формула закладена в зміни до розділу 10 влаштовує проукраїнських кримчан, то жодних питань, написав Криневич. Я хотів би, зразу логічне питання, як визначати проукраїнський кримчан чи не проукраїнський? Там Балух, Сенцов, тут зрозуміло, а от всіх інших як? Розумієте, питання така окупації думка. Криму і питання, які пов'язані з правом кримських татар як корінного народу і їх право на самовизначення в межах української держави для представницького органу Меджлісу кримськотатарського народу є очевидним, це зрозуміло, і очевидним є для нашого державного органу влади, який представляю я і пан Антон Криневич. Ми неодноразово говорили про те, що є 3 закони або проекти законів. Це зміни до Конституції, статті 10, це кримська автономія, це питання корінного кримсько-татарського народу і це питання корінних народів в Україні і загалом визначення. Такі визначення спершу були дані ще в 2014 році шляхом прийняття постанови Верховної Ради, де, власне, було описано, хто є кримські татари, що є представницький орган Меджліс кримськотатарського народу або Курултай кримськотатарського народу. І після того був даний строк, протягом якого мали виробитися законопроекти, які б мали унормувати дані питання. Як ви пам'ятаєте, протягом кількох років працювала Конституційна комісія при президенті Петро Олексійовичу Порошенку. До цієї комісії, власне, входили експертне коло, дійсно дуже хороших експертів з конституційного права і пана Буткевича на чолі з цією комісією, до якої входили члени Меджлісу кримськотатарського народу. І після того певний період, як ми пам'ятаємо, і до кінця каденції Петра Олексійовича Порошенка дані проекти законів не були внесені до Верховної Ради України. І це погано. Зараз ми розуміємо, що є повне перезавантаження влади. І цього не помічати, мені видається, дуже неправильно з точки зору абсолютно будь-якої логіки. Тим більше, поки є монобільшість, можна проголосувати. Відповідно, ми розуміємо, що ці проекти законів, вони потребують не тільки дискусії в колі кримчан, і навіть не дискусії, а в першу чергу ми говоримо про інформування. І, можливо, так, було використано слово «дискусія», бо дискусії в нашому державному органі, власне, не виникає. Ми зі свого боку в кінці року внесли ці проекти законів до порядку денного пленарних засідань цієї сесії, тобто цієї сесії Верховної Ради України від імені президента. Що ми мали зробити однозначно? Що ми зараз робимо з цими проектами законів? Ми їх проговорюємо з ключовими стейкхолдерами, які, я знову-таки повторюся, оновилися після зміни влади, як президентської вертикалі, так і в тому числі парламентської, і в тому числі урядової, звісно. Тому ми розуміємо, що зараз багато людей, які прийшли, які абсолютно нічого не розуміють, а що ж таке є? Кримські татари як корінний народ, хто є корінні народи ще в Україні, чому українців не можна називати корінним народом, тому що вони є титульною нацією, і їх не можна вписувати в закон про корінні народи. Чому саме кримські татари мають право на кримську автономію, на такий статус, які є обмеження в цьому, щоб не виникало питань щодо того, що з'явиться ще якась
нова республіка, і що вони будуть від'єднуватись туди чи сюди. Я вам хочу скажу, нагадати, знаєте, окрім того, зауважу, що так. поки ви поясните цим новим обличчям всі ці питання, то можна і наступних президентських виборів. Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що будь-які зміни, які робляться, вони мають бути проговорені. Але я повністю погоджуюся з тим, що запит суспільства він є. Да? Ми його бачимо. В першу чергу того суспільства, яке постраждало внаслідок незаконної окупації Криму. В першу чергу це українці, етнічні українці, да? Або з проукраїнську державницькою позицією, або кримські татари. Да? І відповідно з цим питань в нас не виникає. І відповідно ми зараз над цим працюємо. Для цього потрібен час. Тому що не можна заставити прийняти і опрацювати ті зміни, які пропонуються, абсолютно новій команді. Їй потрібно це прояснити. От зараз цим ми і займаємося, ми комунікуємо, ми пояснюємо, що це таке. І я впевнена, що тоді, коли настане момент, коли це можна буде зробити, для того, щоб це було ефективно, для того, щоб народні депутати не провалили голосування у Верховній Раді, щоб цим питанням не спекулювали у суспільстві, щоб ми не бачили тих публікацій, які ми зараз, власне, бачимо. Тому що ті, власне, маніпуляції, які останнім часом ми бачимо після публікації інтерв'ю, яке вийшло на Укрінформі, яке, власне, нічого насправді, нічого поганого в словах Антона Кориневича я не побачила. Відповідно, ті маніпуляції, які почалися, вони використовуються в першу чергу, я скажу, на тій стороні, з боку російської влади, що буцімто в нас немає взаємодії між собою. А оце погано. Так все-таки кримчан яким чином будемо опитувати, як відрізняти, враховуючи те, що там відбувається і заміна населення? Питання не в опитуванні кримчан. Антон Кориневич не сказав про жодні референдуми, як це ми зараз бачимо, вже в подальшому інтерпретується. Да? Ми говоримо в першу чергу про комунікацію, щоб на рівні державних телеканалів або комерційних телеканалів, шляхом інформаційних кампаній була інформація про те, що хто є кримські татари, повторюся ще раз, що таке є автономія, чому цей статус виникає, що він буде унормовувати, що це буде означати для тих українців, громадян України, які проживають на окупованій території зараз і потім, що це буде означати на міжнародній арені. І, власне, така комунікація, вона потрібна. І дуже погано, що останні 5,5 чи вже 6 років з моменту окупації, або візьмемо 4,5 роки з моменту того, як почали активно просувати ці ідеї, ця комунікаційної кампанії її не було. І все-таки, знову ж таки, процитую ту відповідь Ісмаїла Рамазанова. Якщо формула, закладена в зміні до розділу 10 влаштовує проукраїнських кримчан, то жодних питань. Це Антон Кориневич написав. Так. Чи я можу коментувати слова Антона Кориневича? Я не знаю. Найкраще, звичайно, Антон Кориневич може їх прокоментувати. Будь ласка, ви йому задавайте питання. Добре, запросимо. Що ж, голова меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров взагалі вважає, що дискусія навколо права кримськотатарського народу є взагалі недоречною. Я повторюся ще раз. Ми говоримо не про дискусію, а в першу чергу про комунікацію, про пояснення. Для того, щоб суспільство, яке живе в Україні, скільки в нас там, 40 мільйонів, чи за останніми підрахунками, чи трохи менше, щоб кожен громадянин України розумів, що це означає. І це є важливим. Тому що будь-яка зміна, яка покладена на непідготовлений ґрунт, вона може мати як дуже хороше сприйняття, так і відторгнення. І нам цього не можна робити. Тому що цим скористаються в першу чергу не наші друзі. Відповідно, дискусій в нас щодо того, чи потрібно, чи не потрібно, нема. Потрібно. Ми вважаємо, що кримські татари мають право в Україні на самовизначення, тому що це задекларовано в міжнародних договорах і в тому числі в тих документах, які вже були прийняті в Україні. Але це має бути зроблено правильно, виважено, підготовлено. Інше питання, яке теж викликало бурхливу реакцію, це
поїздка на адмінкордон і відвідання дамби групою депутатів з парламентського комітету прав людини. Люди запитують, що буде, які права людини будуть на дамбі моніторити депутати. Знаєте, і взагалі, а чия це ідея? Я вам скажу так, це взагалі висмоктана з пальця проблема. Ну от чесно, да? Будемо сподіватися. І те, яким чином засоби масової інформації протягом кількох днів нас постійно коментують і запитують, щоб ми відкоментували, це виглядає доволі, для мене доволі вже смішно. Поясню, Слухайте, чому. ну краще так. Хай Так, це будь буде ласка, безпідставно, я поясню. ніж Тому запустять що, воду в окупований Крим. Державний орган представництва президента України в Криму, який є одним з ключових, в тому числі вертикалі президента, да? яке займається формуванням державної політики щодо Криму, неодноразово заявляла: жодної води до Криму до деокупації. Мені видається, це було чітко і зрозуміло сказано. Абсолютно. Я не знаю, з якого приводу, але протягом 6 років у нас не було жодного виїзного засідання на адмінну межу з Кримом народних депутатів України. Жодного. Відповідно, в нас запитують не про те, як чудово, що нарешті народні депутати поїдуть і подивляться самі власними очима, як проходить перехід адмінмежі з Кримом, да? В якому стані знаходяться там зараз ті контрольно-пропускні пункти, яким чином працюють люди, А як що депутати в них можуть питають покращити і так стан далі. цього пункту пропуску? Ви вже знаєте, що у парламенту є функції парламентського контролю, правда ж? А вже ж. А вже ж. І неодноразово давалися рекомендації з боку парламентського комітету, в тому числі з прав людини, і який зараз має розширену назву з питань деокупації і реінтеграції, да, давалися рекомендації щодо того, що потрібно покращити умови. І відповідно, звичайно, що на це реагував Кабінет міністрів України своїм рішенням в 2018-2019 році були виділені кошти, в 2018 році не були вони використані, в 2019 році, нарешті, після наполягань Володимира Зеленського, який в серпні місяці 2019 року поїхав туди на адмінмежу і подивився ці дійсно нелюдські умови, в яких люди проходять цю адмінмежу, протягом тоді кількох місяців відбулося покращення даних пропускних пунктів. Да, зараз там до вже речі, є режимна... Наші журналісти Так. відслідковували там історію такого з дерева власне. зробленого туалету, який там все ніяк І зараз ми показник, бачимо да? абсолютно сучасні КПВВ з Без режимною втручання сервісною президенту зоною. туалет не Так у змінити. нас виходить. Так виходить, Прикра добре. історія. Але, слава Богу, ці режимні щось зони виходить. і сервісну зону працюють, і люди проходять цю адмінмежу в дійсно людських умовах. І держава Україна показує, що ми бережемо і піклуємось про тих громадян, які живуть на окупованій території або змушені чомусь поїхати на окуповану територію. Що стосується дамби, насправді запит був в форматі, ми знаємо, що Північно-Кримський канал перекритий. Як він взагалі виглядає? Да? Проблеми з цим я взагалі не бачу. Це був запит від кількох депутатів від різних фракцій. Тому що ми будемо на адмінмежі поруч. Чому не заїхати? Все. Тому я кажу, що інколи в нас проблеми шукаються там, де їх нема. Не можна шукати чорну кішку в темній кімнаті. Тут знову ж таки питання в тому, що оці закиди і оцей ґрунт готуються з російського боку, в російських ЗМІ. І ми на це реагуємо. Постійно виникають такі, що от вже до посівної кампанії запустять І ми на це воду. реагуємо і не ведемо свій дискурс. Розумієте? От в чому проблема. Тому що проти нас ведуть гібридну інформаційну війну. І ми на неї чомусь клюємо. Тому що якщо подивитися, від кого йдуть перші повідомлення щодо цієї дамби, щодо того, що буде відновлено водопостачання, подивіться ці ресурси. Подивіться ці ресурси, і тоді стане все зрозуміло, стане на свої місця. Хочеться якось підвести риску під цією темою. Сподіваюся, що це і позиція президента, не тільки постійне представництво президента. До речі, слухайте, таке провокативне питання. А якщо візьмуть, де і пустять воду по цьому каналу, от ви підете в відставку на знак протесту? Звісно, що ми зробимо заяву і підемо в відставку, але я впевнена, що цього не буде. Добре, це дуже добре.
Дуже цікавий момент, який, до речі, от хайпу в соцмережах з цього приводу не було, але... А дарма, да? Ну, момент дійсно цікавий. Там ухопились за такий момент, що, цитата Криневича, якщо агресор Російська Федерація завтра йде з Криму, українська держава не готова. Вона має бути готова, але те, що зараз ми бачимо, нам ще працювати і працювати. Ну, зразу хайп, не готові. Ну, 5 років не готові. 5 років, 6-й рік уже не готові, перед тим було тому що... кілька фраз до цього і після того? У вас немає, не написано? Ну, це... Якщо говорити про повне інтерв'ю, я просто розкажу. Насправді, дивіться, це дійсно правда, тому що якоїсь чіткої стратегії тут Антон Криневич нічого такого, нічого Америку нового він не відкрив. сказав, абсолютно вірно. І я не знаю, чи це функція там постійного представництва президента в Автономній Республіці Крим розробляти цю стратегію деокупації, тому що це... В інтерв'ю йшла мова не тільки про стратегію деокупації і реінтеграції підтримки зв'язків з окупованою територією, а в тому числі про питання перехідного правосуддя. Так? Прекрасно. І відповідно саме в цьому контексті ця цитата і була сказана. Так? Про це і було сказано, що перехідне правосуддя – це великий така матриця дій, яка має бути зроблена до моменту і після настання деокупації. Власне, як відділити мухи від котлет? Що ми робимо з людьми, які там працювали на так звані державні органи Російської Федерації? І отут вам ще одна цитата, якої ви, очевидно, чекали, Антона Криневича. Має бути розписано, хто і за що відповідає, де кримінальна відповідальність людини, а де, наприклад, обмеження можливості працювати на державу Україна. Знову ж таки, щоб не було там, що начальник ЖЕКу, його там державну зраду йому там або ще щось, а він начальник ЖЕКу. А інша справа людина, яка, ви згадували, що Сполучені Штати запровадили там чергові санкції проти людей, які організовували референдуми в Криму і так далі, і так далі. Це зовсім інша історія. Да? Власне, ми на такій позиції стоїмо. Це питання перехідного правосуддя, яке містить кілька блоків. Власне, наша команда активно працювала над цим, працює досі в комісії з правової реформи, в підгрупі по реінтеграції окупованих територій. Да? І ця вже концепція, вона подана на розгляд президента України. Ми сподіваємося, що після опрацювання вже юристами, які є в Офісі президента, да, ми побачимо його у вигляді або змін указу, до Кримінального кодексу, в тому числі, звісно, що там насправді дуже багато змін буде стосуватися і Кримінального кодексу, і багатьох інших, адміністративного і так далі. Це не закон, власне, да? Це фактично така комплекс дій, це така матриця, карта, по якій можна рухатись. Да? Давайте схематично розкажіть про цю матрицю, тому що це якраз з приводу цього хайпу не було, але це найцікавіше. Вона включає насправді кілька блоків. Один блок – це питання того, кого ми визначаємо тими особами, які здійснювали такі злочини, і відповідно яка відповідальність за них йде. Друге – це питання відшкодування шкоди за такі дії, які були здійснені щодо тих осіб, які отримали цю шкоду. Потім це питання як фактично пам'яті, коли це питання пам'яті. І оце питання, то, що говорили про створення комісії з правди і так далі, власне, воно виглядає, що нам потрібно зрозуміти, а де є правда, як вона виглядає. Це інший блок питань, і це підготовка, власне, законодавства для подальшої роботи. Як зараз ще до окупації, коли відбувається окупація, що відбуватиметься після того. Тобто він включає кілька блоків основних. Я не є експертом в цьому питанні, в нас займається цим безпосередньо Антон Олександрович і Дар'я Свиридова. Вони в цьому найбільше знаються, тому я не хочу коментувати це детально, але воно дійсно розподілено на кілька блоків. Хочеться вірити, що в цій концепції мається на увазі, що все-таки всі винні будуть покарані.
Ну, верховенство права ніхто не відміняв, звісно, і що ті злочини, які здійснювались, за них мають нести відповідальність однозначно. Власне, зараз з цією, користуючись такою концепцією, вже відбувається внесення у єдиний реєстр досудового розслідування і фіксування таких фактів і Генеральною прокуратурою, і прокуратурою Автономної Республіки Крим. При Генеральній прокуратурі спеціальний власне відділ вже створений для того, щоб розслідувати такі злочини. Неодноразово вже прокуратура Автономної Республіки Крим вона подавала заяви до Міжнародного кримінального суду по ряду тих злочинів, які відбуваються на території Кримського півострову. Більше того, є кримінальні справи, є вироки суду. Є вироки суду, звичайно. Згідно чинного законодавства є дуже важливо удосконалити це законодавство і в сфері злочинів проти людяності, воєнних злочинів, щоб ми могли воєнних злочинців засуджувати, тому що те, що відбувається на території півострову, згідно міжнародного права, вважається воєнними злочинами, тому що згідно рішення Міжнародного кримінального суду, попереднього рішення, що там дійсно відбувається міжнародний збройний конфлікт між Росією і Україною. Відповідно, тому все те, що там відбувається, треба розглядати як воєнні злочини в Криму. Тому дуже важливо, щоб українське законодавство, воно привелось до відповідності до міжнародного законодавства. Дякую. До речі, а які прогнози? Скільки часу знадобиться на те, щоб якось імплементувати цей комплекс дій? Які прогнози? Насправді це дуже важко сказати. Це і не рік, і не два, насправді. Якщо говорити про концепцію перехідного правосуддя, то це і зараз, і після ще тривалий час, тому що це дуже великий комплекс питань, і по більшості тим не менш, з них його можна насправді втілювати крок за кроком, звісно, це якимось пакетом таким. Це карта, яка зараз є, а під нею вже потім будуть пророблятися конкретні законодавчі ініціативи. Тому що зараз це просто концепція. Вона не наповнена дуже конкретними законодавчими змінами. Їх треба ще напрацьовувати, тому це робота дійсно на роки. Ну що ж, дякую. Будемо сподіватися, що побачимо втілення цієї концепції, так само, як деокупацію Криму. Дякую нашу гостю. З нами в студії була заступниця постійного представника президента України в Криму Таміла Ташева. На цьому я прощаюся. В студії працював Георгій Спасококоцький. Щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на Я Крим в Фейсбуці. Всього найкращого.